Ветерани війни будуть розповідати свої історії подвигу, свої безпосередні історії. Це таки будуть живі персонажі цього дійства. Але поряд з ним буде такий фон, театралізований фон з учасників самодіяльності, аматорів міста Хмельницького, які будуть через якісь метафори, гра з деталями, через пластику, через пантоміму, через вокал, через рух робити такий конфліктний фон по відношенню до цих хлопців. Ми поговоримо, ми подивимося, ми поспілкуємось і заразимось оцією потрібною темою. Мені важливо, щоб це були вже молоді люди, які можуть рухатися, не обов'язково якийсь мати досвід, тому що вони не будуть грати ролі. Мені потрібен певний контраст ветеранів якимось 30, 40, 50 років. Навіть є в мене учасник війни на сході України, якому 60, щоб це була конфлікт молодь, яка сприймає, слухає і тут же перевтілюється в цю сепаратистичну цю масу, яка впливає вороже.